Мої вітання. Це медіаревізор на Чорноморській ТРК, і я Роман Коляда. Говоримо про найважливіші теми для українського медійного простору, визначаємо проблемні точки та аналізуємо, як боронити інформаційну безпеку України. Ґрунтовнішу розмову з гостею почнемо після інформаційної довідки. Сьогодні за нами докторка політичних наук, професорка КПІ, сертифікована коуч, яка брала участь у розробці доктрини інформаційної безпеки, пані Лідія Смола. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка, керівниця напряму інформаційно-психологічних впливів Інституту інформаційної безпеки. Брала участь у розробці доктрини з інформаційної безпеки. З 2014-го була радницею міністра оборони України на громадських засадах. Тож, пані Лідіє, вже довший час в ефірі не лише Чорноморської ТРК, я переймаюся темою інформаційної безпеки, і що мені хотілося у вас передовсім запитати. Мої і моїх колег, які очолюють фактчекінгові проекти, проекти з медіагігієни, наші зусилля не марні взагалі? В якому стані сьогодні інформаційна безпека на рівні користувача, на рівні суспільства? Зусилля не марні. Хоча потрібно сказати, що проведення багатьох тренінгів стосовно інформаційної гігієни і здійснення багатьох заходів часто нівелюються дуже такою довершеною, такою єзуїтською певною моделлю, певним посилом, який збурює суспільство. Не ображайте зусилля... братів єзуїтів, хоча я розумію, так, про що. Дякую. Власне, зусилля не марні, тому що вже дуже багато людей зрозуміли, яким чином працює пропаганда російська. Дуже багато людей почали відслідковувати. Але тут є один момент. Ми всі з вами, і ви, пане Романе, і я, ми живемо в певній моделі свого світу. Так. Тобто ми дивимося на світ не таким, як нам здається, він є, а те, що входить в нашу модель сприйняття. Якщо ми візьмемо українське суспільство, то і погляд українського суспільства на дійсність, на реальність, то його можна було б розділити умовно таких на 4 групи. Так? Це є певна... Всього 4? Так. За моїми спостереженнями принаймні 20. Їх є значно більше, але світоглядному, в ціннісному, давайте будемо говорити в ціннісному, в ціннісній площині, так, є 4. Є група людей, будемо говорити так, пострадянські люди. Тобто ці люди, які пам'ятають молодість. Це не тільки ті, які пам'ятають про ковбасу за 2,20, так, а які пам'ятають про певні соціальні, певний соціальний захист, певні соціальні послуги, які вони отримували, надавали там, як на кшталт там, квартири, хай вона буде маленька, із жахливою звукоізоляцією. І багато-багато-багато речей. Але найосновніше ця група, вона мала відчуття безпеки щодо майбутнього. Знаєте, там закінчиш школу, інститут, зарплата, пенсія. Це була не так безпека, як зрозумілість. Зрозумілість, але звісно, ця зрозумілість базувалася відчутті безпеки. Ілюзорні відчутті безпеки, так? Це одна група. Є група тих, які, умовно, вони... трішки відійшли від радянських, але ця група – це любителі руского міра, скажімо так, так. І попри те, що в нас вже йде не один рік війна, там 8 років війни, якщо ви подивитеся соціологічні опитування з приводу того, хто почав війну, чи це є війна, російсько-українська війна, чи це громадянська в лапках війна, то і цей відсоток такий, на жаль, не дуже маленький, говорить про внутрішній конфлікт і Росію як не учасника цієї війни. Ну, електорат – однієї з політичних партій, будемо так казати. Є ще група, яка в напрямку європейських цінностей, назвемо так, так. Тобто ми рухаємося в Європу і все буде як у Європі. Це люди, які там бували в Європі, які хочуть, щоб раптом отак, от, знаєте, сталося такий монтаж. Хоба, і все. І вже Європа, так. І головне, щоб ми нічого не робили, щоб ця Європа сама прийшла до нас тут і все стало чисто, так. І четверта група, вона теж близька от до попередньої, як от про перші дві я говорила. Це група, яка ми би говорили українська Україна. Тобто ці прихильники, можна сказати, української національної ідеї, українства. Тобто ми хочемо тут побудувати Європу, але десь, щоб дуже нам кудись йти, дивлячись на те, як Європа нам допомагає. Тому якщо говорити, відповідаючи, перепрошую, так довго на це питання, то що би ми не говорили першим двом групам,
А вони будуть вірити російському телебаченню, вони будуть вірити проросійським політикам, які є в Україні, і вони не будуть здійснювати, і там ще й вікові питання. Так? Якщо ми говоримо про активний прошарок суспільства, то воно, звісно, працює. А повинно це працювати на рівні школи, і тут треба сказати такий великий плюс, бо, знаєте, у нас дуже багато негативу, так? Але великий плюс про те, що в школах запровадили критичне мислення. Ну, не в всіх школах, але курс критичного мислення. Елементи вже, принаймні, з'являються. Так, принаймні є. Медіагігієни, що на Прометеусі є цілий курс критичного мислення, що почали розуміти, що інформація – це не просто певний контент, не просто певний виданий меседж, а що інформація є зброєю, що інформація є тим інструментом, який формує наше бачення світу. І найосновніше, яке формує яке рішення ми приймаємо. Тобто впливає на прийняття нами тих чи інших рішень. Цей ваш пасаж розлогий містив дуже один такий цікавий пункт, який непрямо підтвердив ту тезу, яку я останнім часом дуже часто зустрічаю, і є сам її прихильником, що Росії не існує. Є залишок Радянського Союзу. Бо інакше чому люди, які ностальгують за Радянським Союзом, дивляться російське телебачення, читають російські ресурси. Тобто вони фактично ностальгують, скажімо чемно, на отой уламок, на те, що в них залишилося від їхнього якогось раншого ідола. Але Бог з ним. Давайте ближче до інформації. Як привчити людину до думки, якщо ще не привчилася, що коли ти зазираєш на ресурс, який закінчується на .ru, ти фактично зазираєш в дуло російського танка? Рішення дуже просте, але в той же час воно вимагає великих зусиль. А просте рішення тим, що дуже простими формами треба це передавати. Наприклад? Не великими книжками, монографіями, бо їх читають такі фахівці, як я. Так? Чи курс в університеті, я читаю курс, який так і називається «Інформаційні війни, гібридні війни». Так? А в курсі, де я говорю, що от дивіться, і ви бачите певні посили. Звичайний обиватель, людина, яка живе своїми пересічними проблемами, зарплатами, курсом долару, там, навчанням дітей, хворобами, зараз пандемією, а їй говорити, ти ж дивися, не заглядай на цей сайт, це ні про що. Передавати треба способом, який є дуже дохідливий до людини. Наприклад, фільми. Так, наприклад, фільмами. Даруйте за різкість. Як варіант. Фільмами, картинками. А зараз, ви знаєте, от хочеться говорити про позитиви, так? А я побачила, що почали друкувати комікси. Це дуже проста, але, до речі, дуже ефективна форма донесення інформації до молоді, перш за все. Тут, до речі, цікаве спостереження. Фактично, комікси, а як їхній, ну, чи предтеча, чи родич, взагалі плакат. Так. Ми ж отримали колосальний сплеск плакатистики, причому політичної, що вже, здавалося, давно вмерло в Радянському Союзі, на Майдані. А це є візуальна комунікація. А взагалі вважають науковці, що зараз, от врахуючи оцей величезну кількість інформації, яку ми отримуємо, так, людина не встигає її опрацьовувати інформацію. Десь західних хтось науковців говорив, що людина за один день в інтернеті, в спілкуванні, на телебаченні бачить стільки інформації, скільки 200 років тому людина бачила за все своє життя. Ой, уявіть, аж прямо собі, за життя. А за життя. Тобто, та кількість інформації, але мозок наш, ну, він не став іншим. Ну, він за 200 років не настільки змінився. Не змінився, хай навіть, і за тисячу не змінився років. Так? Тобто, є в нашому, якщо ми візьмемо там сфери там, психології, чи вже будемо говорити про фізіологію, є така ретикулярна система, яка в мозк фільтрує ту інформацію, яку він споживає, і ту, яку не споживає. Чому плакатистика? Дуже влучно. І меми. Будемо говорити, як теж певний такий близький так, до нього. Ви ж зверніть увагу, якщо виникає якась проблема, щось сказав недоречне, недолуге політик. Чи якусь дію здійснив якийсь очільник. Так? І мем виникає буквально чуть не в той же момент. І, до речі, той самий приклад укропа,
так, який так зневажливо росіяни запропонували, чи кіборг, коли відбувався захист Донецького аеропорту, так, ми його трансформували в певний елемент національної ідентичності. Це було два дуже потужних кейси, як цю зброю можна розвернути і спрямувати проти цього. Тому, якщо показати, що ви дивитеся через картинку, через короткий мультфільм, маленький, він може бути триххвилинний, двохвилинний, і такі речі вже творяться, через плакат, як ви сказали. Ну, пам'ятаєте, от я дуже приклад такий люблю студентам наводити, ви знаєте плакат «Доброволець, чи ти записався?» періоду революції, так? Початку 20-го століття. «Ти записався добровольцем». Добровольцем. Та. Але цей плакат мав два попередника. До цього схожий плакат зробили американці, але взагалі плакат придумав дуже розумний чоловік в Британії, лорд, який, власне, відповідав за ці питання, які пов'язані з пропагандою, і він першим це зробив. Тобто радянський варіант це вже був... Я зараз зробив для себе відкриття, виявляється, є людина, яка винайшла плакат. А саме оцей плакат. Плакат... А, конкретно що... це зображення, оцей цю плакат. Модель. Так, оцю модель. Про плакати ми можемо говорити, знаєте, якщо кажемо про перший плакат, то приблизно я навіть можу назвати, це період війн стародавньої Греції, так? І там звернення до іонійців було, які були там підкореним народом, і видовбано на камені було, що іонійці, не підкоряйтеся, і люди ходили туди брати воду. І оце можна було б сказати, що це був один з перших плакатів. Цікаво. Видовбано на камені такий заклик. Я не думав, що аж так. Ну, хоча політична реклама, вона теж аж тобто це ще до нашої ери, але воно історія. Дуже близьке до того, що ми могли б назвати плакатом. Тільки те, що це було вибите на камені. Ну, і зрештою, це зайвим чином нам підкреслює, що і методи інформаційної війни не всі так сильно змінилися. Зрештою, дезінформація, вона ж з'явилася не сьогодні, не вчора. Звісно, ні. Є багато класичних інструментів, які ми... Ну, приклад вам назву, абсолютно такий, хоча і до того можна, але я би взяла там початок 20-го століття, так? А приклад, коли, знову ж таки, британці, які на той час дуже так довершено вели цю війну, пропагандистську війну, так, бо поняття інформаційна війна, воно виникло пізніше, в середині 20-го століття. І оцей керівник цього підрозділу мав, ну так, історія свідчить, мав перед собою дві фотокартки. На одній було зображено, як німці після битви, а тоді ще була кавалерія, коні і вбиті, збирають коней на одні вози, а на інші в своїх вбитих солдат і офіцерів. І коней везуть на миловарний завод, ну, щоб там мило з них робити, ну, а солдатів хоронити. І він подивився, і під фотографією, де на віз складають загиблі, щоб їх похоронити, він написав, наскільки довершені німці, ви знаєте, їх прагматизм, що все повинно бути утилізовано, що оцих вбитих везуть на миловарний завод і з них будуть робити мило. Оцей фейк. І цю інформацію було опубліковано в пресі. Німці говорили, що це неправда, ну, це фейк сучасною мовою, так? А газета сказала, що це от їхні розвідувальні дані, подивилися, як там німці все це робили. Лише в 1900... Це було, якщо не помиляюся, 1916 році, що американці сказали, що ми, ну, там будемо вступати в війну на стороні противника в Німеччині, бо оскільки, ви ж подивіться, це ж не людськість. Злочин проти людяності. Злочин проти людяності. І лише в 1928 році британці визнали, що це було елементом цієї пропагандистської війни. Всі ви пам'ятаєте, і ви, пане Романе, пам'ятаєте історію про розп'ятого хлопчика. Так? Ну так, ми її вже навіть в цьому циклі згадуємо раз 15-й, напевно. Але мало хто пам'ятає, що про розп'ятого французького офіцера, якого теж британці придумали це, що хороший французький офіцер, якого взяли в полон і його розп'яли. І йому видумали ім'я, і він був блакитноокий, блондин, такий гарний. І всі казали, ну як, розп'яли? Реально, на хресті розп'яли? Це теж про розп'ятого хлопчика, це лише трішки копнути. Тобто це все класика медіаманіпуляції. Чи знелюднення. Тобто, коли ворога легко вбити,
коли він знелюднений, коли він звіру. І історія про хлопчика, і дуже-дуже багато речей – це перетворити українців в таких нелюдів, таких. Тоді їх легко вбивати. Але ця техніку придумали ще під час англо-бурської війни. Якщо її придумали під час англо-бурської війни, я ж так думаю, що методи протидії придумували приблизно з того ж часу. Так. Що ми маємо сьогодні? Як з цим боротися? Дивіться, якщо в цій чашці є чай, вода, тобто якась рідина, туди дуже важко щось налити. Я так метафорично почну. Так? Обожнюю метафори, я розумію. Розумієте? Тобто, коли інформаційний простір наповнений наративами, ідеями, коли в інформаційному просторі ми маємо певні меседжі, які люди сприймають, то в цей простір пройти ворогу можливо, звісно, але йому доволі складно. Дивіться, ми дуже довго жили в таких наративах, таких мислеформах таких, про дуже таку нещасну нашу українську історію. От ми тільки можна, як казав Венеченко, без брому. Оце знаменита фраза Венеченківська, що там можна. Але дуже мало людей знали про те, скільки героїчного було. Наприклад, що серед героїв Радянського Союзу під час Другої світової війни, це проводив російський дослідник, подивовано було, ще до війни він говорив, а найбільше було українців і чеченців, дагестанців було. Тобто росіяни там навіть не третіми були. Так? Якщо ми візьмемо історію походу Сагайдачного, який там під Москву прийшов і їм там мав можливість спалити, так? Коли ми говоримо про те, що українці були як найманці, тобто ми зараз їдуть українці в Європу на заробітчанство, але було заробітчанство військове. Коли українці брали участь в воєнних баталіях на стороні Франції, на стороні Британії, що в нас було своє лицарство і своя шляхта як лицарство, що ми були дуже гідним народом. І якщо ми візьмемо навіть російських істориків, які говорять про наше минуле, так, українців, то в нас є дуже багато чим пишатися, в нас є дуже багато що говорити про наші перемоги. Про наші успіхи. Я вже не кажу про те, що скільки часу, так, понад 300 років, спроби знищити українську мову масою виданих указів, забороною друку книг українською. Але вона збереглася, мова збереглася, культура збереглася. Тобто перше – це змінити, і він вже трішки змінюється, змінити ракурс погляду на історію. Тому що, як коли ще війна не почалася, оці псевдоісторичні вислови, що Крим був постійно російським. Ну, це неправда, він був російським 171 рік, якщо не помиляюся, так? А про те, що українці... Після першої анексії, фактично. Так. Що українці переписують історію, і нам видавалося це дивним. Тепер це зрозуміло, що воно йде от в системі цього інформаційного домінування. Спроби подати історію. І от історичні наративи Росія експлуатує, але знову ж таки, якісний невеликий серіал історичний, так? А якийсь фільм, який показує ці дії. Тому що фільм, до прикладу, фільми про Донецький аеропорт, який був знятий, він вартує маси пропагандистських виступів. Ми дивимося про цей фільм, чи навіть фільм, який нещодавно вийшов, «Черкаси», так? «Черкаси чинитимуть опір». «Чинитимуть опір». «Черкаси». Тобто і меми, які створені, плакати, які є, вони змінюють цю ситуацію. І дії Росії, які зараз здійснюються, вони, власне, зумовлені тим, що Росія усвідомлює, що вона втрачає. Звісно, старше покоління залишиться прихильником. Ви гарно сказали, мені дуже сподобався ваш меседж про те, що Росії немає оцей обломок. Дії Росії – це є рятування це того уламок імперії. Уламку імперії, і він безперспективний в умовах, новітніх умовах. Звісно, що інформаційна війна набула нових форматів, коли з'явилися соціальні мережі, коли з'явився інтернет. Отут проблема, тому що ферми, анонімні телеграм-канали – це відносно новітній засіб. Мені здається, що тут потрібен більший темп боротьби, якщо вона взагалі можлива. Чи боротьба з цим можлива знову-таки тільки через свідомість споживача?
Вона можлива і через свідомість споживача, і якісь певні форми заборони, з одної сторони, вони не працюють в сучасних умовах. Але я прослідковувала в силу своєї роботи, так, своїх досліджень, прослідковувала оцей момент, який був в контакті. Ну, згадайте, пане Романе, коли заборонили ВКонтакті, скільки було крику і розмов про те, що неможливо, що люди будуть обходити. Ну, частина обходила, але останні опитування, які показують, наскільки молоді, щоб не обходити, а молодь перейшла в TikTok. Молодь частково залишилася на Фейсбуці, але ВКонтакті як майданчик, російський майданчик проведення спеціальних інформаційних операцій, бо ми будемо говорити, що є акції, які проводять, які вони короткі, сплеск, але є спеціальні інформаційні операції, які мають певну послідовність, формування меседжу, нагнітання оцьої емоційності, сенсаційності, задля того, щоб люди бігли, чи то гречку купували, чи вже очікували, що завтра будуть бомбардувати Київ. А такі були операції. Або купувати гречку, або знімати бігом гроші з рахунків і обвалювати цю банківську систему. Тобто оці хаотизація. Тому і питання заборони, як це відбулося, ми побачили, що є певна ефективність. І формування свого меседжу, свого порядку денного. Отак. Я б сказав, що передовсім нагадаю, що з нами Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київської політехніки. І ми говоримо сьогодні про інформаційну безпеку, як і завжди в циклі «Медіаревізор». Я хотів запитати ще про одну штуку, при тому, що дуже багато людей змирилися з цією забороною. Тут взагалі був такий знаменитий фільм в 90-х, називався «Нерви на межі». І людина казала, що якщо муха сидить на купці лайна, даруйте на слово, і миє лапки, вона дуже довго може мити і ефективно лапки, а вона потім така... І все, так. Знову лайно. От, іноді треба мух просто зганяти і прибирати територію, як це було з ВКонтакті, однокласниками і мейлрушними цими всіми ресурсами. Інше питання. Можна було б сказати зараз коротко, це працює ефект Данінга-Крюгера. І взагалі піти далі, що ну, чим людина некомпетентніша, тим вона більш впевнена в собі. Величезна армія того, що сьогодні називається диванними експертами в Україні. Про що б ти не написав? Будь ти хоч трижди доктором наук, чи ну, а там чотирижди академіком, все одно набіжить купа людей, які скажуть, ха, дурня, от я вважаю, що, і ти такий, що з цим робити? Я дуже вам вдячна, що ви підняли це питання, бо це є питання не тільки України. Вийшла чудова книга, називається «Смерть експертизі» одного дослідника американського. І він, я дуже... А в українському варіанті вона так і називалася «Дивані експерти». Є вже переклад. Так, вона є переклад українською, і я дуже раджу глядачам прочитати цю книгу, бо вона от по поличках розкладається. Що говорить цей експерт, і що говорить не тільки він, інші експерти. А раніше знання, я тільки поясню, чому, власне, ці дивані експерти виникли. Раніше знання, вони були, людина отримувала через певні фільтри. Ну, тобто, щоб книжка була опублікована, їй треба було, щоб її редактор почитав, так? Щоб видавництво її прийняло. Людина повинна була йти в університет, провчитися, і той професор, так, до прикладу, як я, освічена людина, як ви, так, вони мали вагу в силу того, що суспільство знало, що ці люди підготовлені. Форма суспільного договору, фактично. Була, так, власне. А що зробив інтернет? З одної сторони, він дав широченний доступ до інформації, а з іншої, він нівелював розуміння, що нагуглити інформацію – це дуже мало. Треба знати, яку інформацію нагуглити – перевірити цю інформацію. Тобто не тільки ефект Данінга-Крюгера, про який мова була, а з'явилася оця ілюзія знання. Більше того, навіть є таке поняття виникло в контексті диванних експертів, яке називається контрзнання. Тобто, контркультуру чув, контрзнання ще покійні. Контрзнання навіть, так. І дослідник, британський дослідник, який про це написав, він почав говорити, що тепер не ви і я
люди, які займаються цим питанням, так? А будь-хто може сказати, ну, так як ви сказали, ну, я нагуглив, а це в кращому випадку. А, знаєте, це на рівні, я сам знаю, а звідки я знаю? Ну, я знаю, звідкись я там знаю. Здоровий глузд. Підказує. Здоровий глузд. Угу. І оця смерть експертизі, і оця диванні експерти, вони дійшли до такого рівня, от подія, яка відбулася от буквально 2 роки, дві історії, вам розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки це справді дуже небезпечно, не тільки в контексті інформаційної війни, а взагалі існування людства. А перша подія, коли в університеті, якщо не помиляюся, Берклі, але я думаю, що це могло бути і в Єльському університеті, будь-якому іншому, група студентів стала вимагати, щоб курс лекцій про літературу, британську літературу, було закрито, бо там тільки білі чоловіки, нема жінок і немає людей інших національностей, але нового там часу. І на зауваження, що там 100-200 років тому таке існувало суспільство, що ні жінка, там, ні представник там, азійської культури там, чи там, африканець, не міг просто реалізувати, а не спрацювало. Тобто, оце що відбулося, войовниче невигластво. І другий приклад. Австралійська блогерка, дуже популярна дівчинка, в 17 років, не австралійська, а американська, вона написала блог про те, що люди, Австралії немає. Перепрошую, помилилася, вона британська. Австралії немає, її не існує. Це відбулася змова, політична змова світових політиків, тому що Британія ж, ну ви знаєте, було прийнято рішення ще тодішньої королеви Вікторії про те, що злочинці, кримінальні злочинці, які були засуджені до смерті, або йшли на страту, або могли їхати в Австралію. Так? Я була в Австралії і можу там уявити, наскільки це було там їм важко. І тому ці злочинці їх відправляли в Австралію, щоб вони там спокутували на каторжних роботах. І вона пише, що їх нікуди не везли, їх топили в океані і придумали ілюзорну країну. А те, що ви бачите там по інтернету, це змова телевізійних компаній і політиків. Її пост набрав понад 1 мільйон лайків, вона злякалася і написала наступне, що вона пожартувала. Їй не повірили. Їй не повірили, сказали, що її там залякали і інше. Перекупили. А в минулому році в Каліфорнії був конгрес прихильників землі плоскої. Ну, плоскоземельники – це більш відома історія. І мені трапилося навіть одного разу зустрітися фейс-ту-фейс з людиною, яка мені почала розповідати цю історію. Що земля пласка? Так. І на мій такий погляд уважного психіатра, я іноді такий вмію вмикати, коли мені щастить, людина так трошки призупинилася, каже, ну, але слухай, прихильники цієї теорії наводять математичні аргументи. Я зараз за допомогою математики доведу, що нас з вами не існує. І ну, на цьому дискусія зупинилася. Якось видно, я зміг тоді бути достатньо переконливим, але цих людей стає все більше. А зараз, ну добре, пласка земля, вони не підуть шукати краю землі і звідти точно не впадуть, бо земля такі кругла. Складніше з антивакцинаторськими теоріями. Це смертельно небезпечно, так? В чому проблема криється? З однієї сторони є велика спокуса, я відкрию інтернет і все дізнаюся, а що я буду брати, така розумна людина, я це наберу. Думає такий така пересічна користувач інтернету з однієї сторони. А з іншої, ви ж подивіться, кількість інформації, яку людина оточує, вона ж зростає і зростає більше. Так? І ті же гаджети, вони умовно нас не відпускають, те, які говорять про там цифрове рабство навіть. Так? Але потреба зрозуміти світ залишається тою ж. Тому що якщо я розумію світ, я знаю, що від нього очікувати, я тоді формую якусь систему безпеки. І що роблять антивакцинатори? Так? Коли уряди заявляють, що так, от є вакцина, ну, але вона не дає 100% гарантії. І пам'ятаємо, що було на початку. Так? Тут уряд заявляє, що треба там третю вакцину, тому що ми стикнулися з такою формою, не даючи пояснення все-таки етимологію оцього такого страшного явища, як оцієї пандемії. Чи це спецслужби, чи це ще
ще щось. Тобто людина, звичайна людина, дивиться на все це, і вона розуміє, що уряд може брехати, бо ж було багато разів так, що політики можуть брехати, бо так було багато разів. І а як це відбувається, незрозуміло. А картину світу, от про що я казала, так? Ми живемо в певній картині світу, кожен з нас, хочеться зробити простою і зрозумілою. І тоді простою, зрозумілою картиною є. Це є чіпи, це вбивають, це робить ті речі, і людина складає дуже спрощену картину. Пласка земля – це дуже проста картина, проста зрозуміла картина. Чи будь-що. Це, і коли чим простіше доноситься інформація до обивателя, так, а спрощується ця інформація, тим швидше вона буде прийнята людиною, яка не ставить ключове питання, яке поставлено було ще стародавніми римлянами. Кому це вигідно? Отут от найцікавіше. Оскільки ви фактично викладаєте інформаційну безпеку, а ми з вами знаходимося в студії програми «Медіаревізор», нагадаю, з нами сьогодні докторка політичних наук Лідія Смола, давайте спробуємо елемент, не знаю, лекції, тренінга, воркшоп ввести в нашу бесіду. От у вас зараз є трибуна, яка фактично дорівнює лекторській кафедрі для нашої аудиторії. І давайте уявімо собі, що у нас є глядачі, які хочуть дізнатися ознаки маніпулятивного тексту. Якщо я читаю щось, з чого я повинен зрозуміти, що мені брешуть, мною маніпулюють, і взагалі, схоже, це ворожа інформаційна спецоперація? А перша, найпростіша ознака – це коли інформація нагнітає певний емоційний стан. Ну, тобто, коли ви читаєте, і вас починають дибки підніматися волосся. У мене це відчуття з'являється при вмиканні будь-якого з українських телеканалів. Ну, тому що ви, так би мовити, налаштовані вже на це. Так, автоматично. Тобто, маніпуляція завжди в маніпулятивних, от якщо ми кажемо про, ми бачимо якусь інформацію, то маніпулятивно, перше, це нагнітання емоційності, сприйняття. Ми читаємо, кажу, Боже, ну це ж не може бути. Ну як так? Тобто нас переносять, ми такий дуже відомий американський дослідник Канеман, він психолог, який отримав Нобелівську премію з економіки, він пояснив, як людина мислить двома системами. Є система, яка, коли ми включаємо, так би мовити, раціональність, коли ми можемо довго роздумувати, і така швидка система, швидке прийняття рішення. Так? Це моє улюблене про рептильний мозок. Часто кажуть, так це умовно було поділено там дуже давно. Він такий швидкий, бий, біжи, там от і більше, взагалі. От, і ще замри. Дуже, до речі, помилково кажуть, що тільки бий і біжи, але є ще замирання. Так? Діти так замирають, коли на них кричать, вони ні втікати, ні бити не мають змоги такої. Так? І оце замирання, коли люди в таку потрапляють в якусь таку фрустраційність, таку оніміння від цієї ситуації. Так, спрацьовує оце, скажімо, найтака древніша наша частина, яка дозволяла нам виживати. Бо взагалі ми маємо говорити про те, що те, в чому ми живемо, умовно кажучи, мозок на це не налаштований був, не створений. Він був створений там догнати мамонта і втекти від саблезубого тигра, так? А йому дають такі сентенції до роботи. І звісно, що він там блокується. Тому перше, це коли відбувається нагнітання емоцій. Друге, це коли нам намагаються давати якусь сенсацію. От подивіться, коли ви чуєте вперше, коли ви чуєте тільки ми, коли ви чуєте тільки одну позицію, вас повинно це викликати вже настороження. Ще один момент, який повинен викликати настороження, коли нам підводять певну картинку. От згадайте, пам'ятаєте Live News, пропагандистський канал. От як вони говорили, кинули українці там ракету, і ми тут з'явилися, випадково ми з'явилися. От коли випадково десь з'являється знімальна група, отак йшла поряд. Оснащена спецтехнікою, світлом, мікрофонами. В одязі напресованому, що вони не десь там сиділи в окопі і в бруді, так, а от вони тільки вийшли, і зразу, як оця жінка, яка побачила, як на танк вчепили оцього розп'ятого хлопчика, так? Тобто, коли дають, вам дають інформацію картинкою,
і пропонують зразу певне рішення. А коли вас намагаються величезною кількістю цифр закидати, ми не сприймаємо, і ми бачимо, ми не можемо зрозуміти, що ж це відбувається, так? І, умовно кажучи, коли ми зависаємо на цій інформації. Коли не дається протилежна точка зору, коли ми видаємо якусь проблему, так, якусь ситуацію, і нам дають тільки одну точку зору і кажуть, ну все, і вірте мені, от вірте мені. От оці моменти. Це знаменитий мюллерівський із відомого радянського серіалу «Та нікому не можна вірити, мені можна». Оце от класика прямо. Так, так. А ще я би додала, коли відбувається оце, знаєте, конфронтація, дихотомія, добро-зло, біле-чорне. Ну, тому що в світі є дуже багато різних тонів. Коли кажуть, ми є абсолютне добро, а вони – і їх обезлюднюють, тобто знелюднюють, точніше, правильно. Я б сказав, що наявність якихось абстрактних вонів. Вонів, так. От, так. От слово «вони», там «ані», от це просто в цьому місці треба закривати вікно, от переставати читати. Взагалі, дуже крута метафора, мені здається, вона зараз з'явилася в розмові, що як тільки нам намагаються, можна прямо такий фільтр в свідомості встановити, це ж не складно. А чи не показують мені зараз умовного шаблезубого тигра, від якого треба тікати, або умовного мамонта, якого треба бігом побігти і завалити? Чудесна метафора. От. І дивіться, що ви зробили, пане Романе. От ви тоді поставили питання про дуло пістолету. Ви дуже складні процеси, які фахівці розписують позиціями, бо можна говорити про наративи, міфологеми, архетипи, які працюють. Я могла би про це говорити, але ну, це недоречно говорити, тому що це умовно така інформація для фахівців, будемо там казати, так? А ви сказали дуже слушно, от нам пропонують оцього мамонта, якщо нам це пропонують, чи кажуть, що це заблазубий тигр, через картинку, через певний образ, через мем, через анекдот, через ідею, дуже коротку, дуже просту ідею, а я би навіть сказала, оце в чарів... яка вкладається в чарівну формулу Міллера, так? 7 плюс-мінус 2 слова, так? Тобто від 5 до 9 слів видана фраза, зараз вам видана, вона спрацює краще. Ще краще вона спрацює через візуальні образи. От я два моменти ще вам запропоную. Можливо, ви бачили мультфільм, російський мультфільм, він крут, його показують про українських каналах раніше, не знаю, як зараз, ну точно це показували, «Сказочна Русь». І там київський князь, такий тупенький, російську він мовить, звісно, і богатирі, які теж російською, і за государство російське. І дитина дивиться, і вона дуже спрощеною формою бачить тупого київського князя. І вона бачить богатирів, і мало хто говорить про те, що ці богатирі, там, будемо говорити, народжені під Києвом, там в Лаврі один з них похоронений, а ми будемо говорити, що є момент, який подається через отаку іронію легку, але закладає певну ідею, бо що найсильніше в світі – це ідеї. Бо вони проростають, і з них, з цих, так в одному фільмі чудовому американському було про це сказано, і найсильнішими є ідеї, бо вони проростають як віруси і формують уяву. Чи тих людей про те, як добре жилося в Радянському Союзі, і коли я кажу, що я це був концтабор, бо тому що ви ж не могли виїхати з країни. За вас вирішували масу речей, просто різні умови були цього концтабору. Так. І тут от важливо розуміти, знову ж таки, оці прості принципи, тому що дійсно дуже складно вдаватися в складні сентенції, даруйте за тавтологію. Я про іронію хотів ще сказати. От ви сказали, що так от з іронією в цьому мультику. Часто ж, бачите, це от якраз на межі такого між спілкування між різними ідеологічними таборами, чи там коли там кремлеботи кудись набігають, і там мимохідь хтось починає з ними рубитися в мережі. До речі, не треба так робити. Просто банити. Простіше. Так. Але вони ж кажуть, та ми ж типа пошутілі там про щось українське. У мене працює ще один простий принцип. Я от до вас, як професорки, якщо я раптом в чомусь помиляюся, поправляйте мене нещадно. Жартувати про своє ми можемо. З-за кордону ніхто. Так. От, я абсолютно гожусь. От просто ні.
Абсолютно годжуся. Більше того, я була в Сполучених Штатах, і вони говорили, знаєте, відома фраза, що Техас можуть грабувати тільки техасці, така відома стара фраза. Власне. Але вони говорили, ми можемо сміятися над своїми політиками. Тут її кепкували над представниками американського істеблішменту політичного. Але хтось інший не має права. Навіть не думає. І навіть не думайте, тому що будь-яка особа, особливо там публічна особа, вона певним є таким обличчям чи якоюсь частинкою того, як представляє країну. Тому я з вами абсолютно годжуся, що ми тут можемо своїх політиків чи хвостити і говорити, і ми повинні це робити. Карикатури малювати. І карикатури все, малювати. Але, і от знову повертаючись, я вам говорила про мультик, але якщо подивитися російські серіали, а серіали російські ще до війни, бо зараз там більше, так, демонструється це, то українець, він такий хитрий, недолугий, зрадник української мови. Навіть якщо ми візьмемо, я вважаю, надзвичайно шкідливий серіал «Свати», я вважаю, що це дуже шкідливо такий серіал мати, то ж ви подивіться, в цій сім'ї російський професор-філософ російською мовою, він говорить як дуже освічена інтелектуальна людина, оця сторона. І оці інші святи... Простувати такі, ага. Значить, тупий, випити. Це страхіття, насправді. І це жах. І це і частина українців це приймає. Приймає вторинність. Тому що треба говорити, до прикладу, Феофан Прокопович, якщо ви зайдете в російську Вікіпедію, то це російський монах, який там сформував оцю російську православну церкву як частину російської влади. Але це греко-католицький священик, який провчився в Римі, який повернувся в Київ, який народився в Вишгороді, який потім перейшов в православ'я. Але це Петра українець, який придумав, але хто про це знає? Треба, щоб знали. Просвітництво, просвітництво і ще раз просвітництво. Принаймні, медіапросвітництво. Ми займаємося в програмі «Медіаревізор» на хвилі чи в ефірі Чорноморської ТРК. З нами сьогодні була Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка КПІ, сертифікована коуч, яка брала участь в розробці доктрини інформаційної безпеки. Пані Лідія, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам, пане Романе. При нагоді, думаю, треба було б продовжити. А ви, дорогі глядачі, стежте за нашою роботою в ефірі Чорноморської ТРК і обирайте лише якісну інформацію.